З нагоди Дня фізичної культури та спорту в Запоріжжі відбулось святкове нагородження спортсменів області «Спортстар-2017». Перший конкурс пройшов у цікавому форматі – червона доріжка, спортсменки у вечірніх сукнях та виступи місцевих колективів. Очень приятно, что такие мероприятия проводятся, очень приятно, что спортсменов помнят, не забывают, потому что спорт – это очень важно, очень здорово, что спорт идет в массы, что есть какие-то велопробеги, какие-то пробежки. То есть это нужно поддерживать, мое такое мнение, и это только добавит нам позитива, хорошего настроения, здоровья и всего самого-самого правильного и хорошего, тем более в наше сегодняшнее такое непростое время. Спортсменів обирали у 14 номінаціях. За найбільш вагомі досягнення у професійній діяльності. Переможець кожної номінації отримав статуетку «Спортстар-2017». Номінації – це кращий спортсмен з олімпійських видів спорту, кращий спортсмен з неолімпійських видів спорту, номінація «Кращий тренер», «Краща ігрова команда», «Сенсація року», «Прорив року», «Кращий спортивний журналіст». Дійсно, ми покажемо, які в нас є спортивні досягнення, які в нас є спортсмени, тренери, які в нас є ігрові команди, кращі із кращих. І саме завдяки тому фестивалю ми популяризуємо фізичну культуру і спорт в нашому краї. Низький уклін всім тим, хто готує непомірним своєю працею ці кадри. Я розумію, який це титанічний труд підготувати чемпіона. Я розумію, який це титанічний труд і скільки поту не можна зрівняти, скільки зусиль цінити цієї медалі. Я вважаю, що спорт – це єдине, що може об'єднувати здорових, нормальних і добрих людей. Переможцями у номінаціях «Кращий спортсмен та спортсменка 2017» стали Максим Долгов та Людмила Бабак. А ось номінацію «Кращий тренер» отримала Ірина Журавльова. Большое спасибо вам за поддержку, за то, что вы всегда болеете, переживаете за нас, за спортсменов, так как для нас это очень важно иметь, знать то, что дома, в родной области, в Запорожье, поддерживают нас и верят, всегда смотрят соревнования и болеют за нас. На захід завітали спортсмени, тренери, представники спортивних організацій та закладів спортивного профілю. Подібний конкурс з урочистими нагородженнями планується проводити щороку.